Одеський національний університет заснований у 1865 році. Він носить ім'я Іллі Мечникова. Сьогодні університет співпрацює з понад 200 навчальними закладами з більш ніж 50 країн світу. Одеса. Кожен, що чув про Одесу, про море, пляжі, атмосферу і нічне життя. Без кави тому ніяк. А це головний корпус Одеського національного університету в самісінькому центрі цього унікального міста. Вон там Дерибасівська. Чи там? Цей університет – один з найстаріших в Україні. Його заснували в 1865-му. Причому цю розкішну будівлю зводили спеціально для навчального закладу. В той час, коли багато інших українських вишів займають будинки, що від початку планувалися під інші цілі. Це означає, що вся внутрішня інфраструктура цього університету зручна для студентів. Ну і архітектура. Красива, дорога, урочиста. Хоч фільми знімай. Архітектура гарна, ніде правди, діти. Але ж важливіше, хто тут навчається. Це любителі точних наук, зокрема математики та інформатики. Не кожен сучасний студент в курсі, що колись давно, в 20 столітті, комп'ютер виглядав ось так чи ось так. Звичайно, на цих обчислювальних машинах вже давно ніхто не працює, але тут, на факультеті математики, фізики та інформаційних технологій, шанують піонерів комп'ютерної ери. Тут всіх об'єднує захоплення прикладними фізикою чи математикою, наноматеріалами чи комп'ютерною інженерією. Ось ця трійка молодих винахідників складає клуб робототехніки, який діє при факультеті. Вони самі розробляють, створюють та виготовляють усілякі технічні прибамбаси. Вони радо приймуть таких самолюбителів змайструвати роботів чи іншу розумну залізяку. Ще трошечки і робототехніка стане моєю улюбленою галузю науки. Ось зараз мене знімає саме цей робот. Ха! А як вам таке? Роботи взагалі колись заступлять людство і будуть дивитися на нас в музеях, як ми нині на кістки мамонтів. В центральному корпусі Одеського університету, до речі, теж можна подивитися. І хоча я не фанат усіляких там старих кісток, все одно з півгодини захоплено розглядав експонати тутешнього палеонтологічного музею. Цікаво, що всі вони в різні часи були знайдені саме на Одещині. Цей музей приваблює не лише студентів, а й пересічних одеситів та гостей міста. Звісно, цей музей вражає, бо він входить до десятки кращих палеонтологічних музеїв світу. І в студентів університету є унікальна можливість досліджувати представників флори та фауни, які жили на нашій землі мільйони років тому. Мені здається, що класичні предмети повинні викладатися в класичних аудиторіях. Таких, наприклад, як ця велика хімічна аудиторія імені Богацького. Тут хоч кіно знімай, або ось, наприклад, програму «Бери вище». А ще в такій аудиторії справді хочеться отримувати знання. Поруч із нею у численних лабораторіях їх можна втілювати на практиці. Хочеш – проводь дослідження на сучасному спектрометрі. Хочеш – визначай вміст важких металів у питній воді за допомогою цього спектрофотометру, аби тільки бажання було. А я, блукаючи розкішними корпусами університету, випадково натрапив на іншу лабораторію – фізичну. Виявилося, що вона не лише дуже видовищна, а й має унікальну наукову цінність. На базі цієї лабораторії виконуються бакалаврські та магістерські роботи. Роботи, пов'язані з науково-дослідницькою діяльністю університету. Тобто це теми державного фінансування. Це фундаментальні дослідження в галузі фізики напівпровідників, наночасток. Щороку в цій лабораторії пишеться до 10 статей, до 10 тез, конференцій і створюється кілька патентів. Пан професор розповів, що в цій лабораторії вивчають властивості різних матеріалів для створення, приміром, LED-ламп. Ця технологія використовується всюди і дозволяє отримати краще освітлення зі значною фінансовою економією. Наші випускники працюють в багатьох європейських університетах. Насправді, підготувати спеціаліста, кандидата наук, доктора філософії з фізики напівпровідників у європейських університетах на це витрачається десятки мільйонів доларів. Кафедра, якою на мій подив зацікавився Андрій, готує фізиків-астрономів. А ще спеціалістів із прикладної фізики, а саме медичної. Цей напрямок науки поєднує фізику, медицину і біологію. Він пов'язаний зі створенням апаратури, фізичною за конструкцією та медичною за застосуванням. А це практично усі прилади, якими користуються сучасні лікарі. Апарати УЗД, комп'ютерні томографи, ендоскопи, дослідження та вдосконалення існуючих, а також розробка нових приладів – прогресивна та корисна мета, яку здійснюють медичні фізики. Студенти, які навчаються в центральних корпусах, живуть також тут в центрі. Зовсім неподалік для них побудували гуртожитки, тому дістатися на навчання можна пішки.
Дістатися пішки на навчання можуть і студенти гуманітарних спеціальностей. Вони навчаються тут, у корпусі на Французькому бульварі, і їхні гуртожитки також знаходяться неподалік. Не тільки гуманітарні, але й суспільно-політичні. Ось, приміром, це економіко-правовий факультет. Він в університеті наймасовіший. А це Олександра. Вона готується стати юристом, а підготовка тут серйозна. Студенти беруть участь у великій кількості міжнародних, всеукраїнських наукових конкурсів, турнірів, конференцій. Зокрема, на базі нашого факультету проводять олімпіади з права, економіки. До нас приїжджають студенти з усієї України. Цікаво проводять юристи і практичні заняття. Вони моделюють судові засідання, де кожен зі студентів може взяти участь у різних ролях – судді, адвоката чи прокурора. Щоправда, на обвинувачених постійно бракує охочих. Студенти нашого факультету – майбутні юристи, економісти. Вони активно беруть участь не тільки в науковому житті, але заразом у них велике бажання займатися громадським та культурно-масовим життям нашого університету. О, студентське життя – це моя тема. Юристам та іншим гуманітаріям, напевно, легше, ніж іншим відвідувати Центр культури та дозвілля університету, бо розташований він просто в їхньому корпусі на Французькому бульварі. А відвідувати і справді є що. При центрі працюють близько 20 різних студій та творчих колективів, це не рахуючи сольних артистів, для роботи яких створені всі необхідні умови. Для усіх студентів заняття у всіх колективах, студіях абсолютно безкоштовні. Вони із задоволенням приходять до нас у центр, знайомляться, найчастіше на першому курсі, придивляються і незабаром записуються до студій. Потужно в ЦКД представлена хореографія. Тут працюють одразу 4 ансамблі – народні та сучасні танці, а також степ. А ще ірландські танці. Цей гурток відкритий не лише для студентів, а й для дітей. Починаючи працювати в університетській студії в шкільному віці, у цих малих вже навряд виникатиме питання, в який виш вступати в майбутньому. Звичайно, гумор тільки допомагає їм ставати майбутніми викладачами та перекладачами. Не обов'язково бути філологом, щоб вивчати іноземні мови. Для цього в Одеському національному університеті працюють центри іноземних мов. Там студенти вивчають грецьку, арабську, турецьку, японську, китайську. У нас був ще іврит. І у нас на кожному напрямку є іноземні викладачі, носії цієї мови. Ну, це не тільки мова, це історія грецькою мовою або історія китайською мовою, зовнішня політика цих країн. Це, що ми маємо на увазі, коли говоримо про туристичні якісь аспекти, це теж важливо. Комерція теж тут у нас присутня з точки зору вивчення можливостей країни. І справді, що може бути цікавішим за відкриття нових культур та традицій, за знайомство з новими людьми, країнами та навіть цивілізаціями? І де, як не в Одесі, це робити? Відкриваючи Одеський національний, я все ближче підбираюся до моря. Це буквально відчувається в повітрі, бо корпуси на Французькому бульварі знаходяться в 10 хвилинах від узбережжя. Ген його навіть видно. Але перш ніж піти на пляж, я все ж вирішив навідатися до ще одного корпусу. Це і мікробіологи, і біохіміки, і молекулярні біологи, і біотехнологи. Загалом 8 кафедр є на цьому факультеті. Основною темою їх досліджень, безумовно, є вивчення біологічного різноманіття мікроорганізмів та пошук нових видів в Чорному морі. Нещодавні дослідження Чорноморського дна дозволили виявити законсервовані бактерії, які перебували там упродовж 1000 років. Уявіть, який науковий матеріал наявний у студентів Одеського біофаку. Окрім цього, в їхньому розпорядженні потужна наукова та навчальна база – зоологічний музей. Він найбільший в Україні поміж подібних закладів. В його колекції понад 56 тисяч експонатів, зокрема унікальні зразки фауни Причорномор'я.